День Святої Трійці ще називають П'ятдесятницею, бо відзначається вона на 50-й день від Христового Воскресіння. Як і заповідав Ісус, протягом 50 днів апостоли збиралися в Сіонській горниці і чекали на охрещення Святим Духом. І той зійшов на них у вигляді вогняних язиків і дав апостолам здібність та силу для проповіді Христового вчення для всіх народів. Саме знак вогню став ознаменуванням того, що учні Христа отримали силу спалювати гріхи та зігрівати людські душі. Святой Дух почил на апостолах, и апостолы исполнились такой благодатью, что много было им открыто, и они проповедовали, вышли на проповедь и говорили иными языками, которых раньше не знали. Действительно, в этот день праздновался также у иудеев праздник Пятидесятницы, день празднования Синайского законодательства. В это время собирались иудеи со всех окрестностей, с разных мест. Они имели, разные наречия, они даже друг друга не понимали. Первая проповедь была апостола Петра, и 3000 людей, иудеев, которые были до этого времени, еще не христианами, они, услышав о Христе, услышав о Боге истинном, они приняли христианство. Здавна на Свято Трійці прикрашають люди зеленими вітами та квітками не лише храми, а й власні домівки. Цей звичай на згадку про те, як була прикрашена Сіонська горниця, коли зійшов на апостолів Дух Святий. На Свято Трійці під час богослужінь згадують і явлення Аврааму Трійці в Мамрійській Діброві. А ще квіти нагадують віруючим про те, що під впливом Божої благодаті людські душі розквітають плодами доброчинності. Втім, наші предки канун Трійці називали ще й русалячим. Дівчата прикрашали дерева вінками, створюючи гойдалки для русалок, аби їх задобрити. За християнською традицією канун Трійці, субота, іменується поминальною або батьківською. І, як відзначають священники, відвідувати могили не обов'язково, достатньо поставити свічку за упокій. Содействует также Духа Святаго. Христиане все вспоминают о своих родных, вспоминают сразу же о своих близких, которые сейчас являются небожителями. И молясь о них, также разделяют вместе с ними преддверие праздника Пятидесятницы Святой Троицы. И помолиться еще раз, вознести молитву о их бессмертных душах. На свято Пресвятої Трійці зазвичай моляться люди про здоров'я родини та Боже благословення у справах, але можна просити і за прояв власного таланту, котрим наділений від народження, адже отримує його кожен, тільки реалізовують не всі. А між тим цей дар теж має бути на благо і своєму володарю, і іншим людям. В этот день сугубо необходимо, конечно же, помолиться, чтобы нам всегда оставаться с Богом. А уж Господь разделяет на всех дары, на всех таланты, которыми мы должны служить нашему Богу, ближнему своему. И я желаю, конечно же, всем христианам, всем верующим в этот день, в этот святой день, прийти поклониться Святой Троице. Будут совершаться уже коленопреклонные молитвы. И мы будем уже в этот день призывать Святого Духа в своих молитвах. Будем говорить слова молитвы, где будем призывать Царя Небесного. Освячені під час богослужіння квіти віруючі зазвичай приносять додому і зберігають за іконами як обереги оселі. Здавна на Україні відзначали Трійцю веселими гуляннями та ярмарками, тому і зараз варто не забувати про святкові розваги, як власне і про щиру молитву. Адже великі церковні свята дарують кожному Боже благословення у всіх справах. Головне – від душі про це попросити.